Повна зала журналістів. Усі чекають ексклюзиву від першого заступника голови Чернігівської ОДА. Та прес-конференція розпочинається із сухого. Я дам коротку інформацію, таку загальну. Ви знаєте, що є закон України про добровільне об'єднання територіальних громад. Цей закон на Чернігівщині встигли виконати лише 5 громад – Макіївська, Вартіївська, Парафіївська, Кіптівська та Деснянська. Ці громади вже почали розбудовувати інфраструктуру, бо напряму отримують гроші своєї громади. Були проведені перші вибори і ці громади, вони попали в перспективний план і відповідно вони попали в фінансування. Вони сьогодні є розпорядниками бюджетних коштів і вони напряму із Держказначейством працюють. Всі ті податки, які затверджені відповідним нормативним документом, надходять в бюджет громади. Прес-конференція другого після губернатора керівника області так би сухо й завершилась, якби не надзвичайні почуття чиновника до нашого інтернет-телебачення. Серце красавиць склонна к измене. Серце чиновника в голові. Их перемене. Мій улюблений канал. Як вітер мая. Попри освідчення в коханні до Челайн, Леонід Сахневич ще зізнався, що головний читач і дописувач на нашому сайті – він. Окрім цього, нарешті прокоментував, чому об'єднання за межами району недоцільне. Мовляв, економічну спроможність Олешівської громади, про яку ми розповідали у попередніх сюжетах, ретельно дослідили економісти та спеціалісти всіх департаментів. І вони будуть визнані неспроможними, ми перекриємо шлях людям, ми створимо громаду, яка буде на бумазі, вона не отримає ніяких фінансів. Тобто всі ті податки, вони підуть в район. І сьогодні просто сказати людям, що давайте ми створимо, а повірте мені, час розставить все на свої міста і час нас з вами розсудить. І сьогодні, враховуючи ті повноваження, які в нас є, ми повинні людям сказати, куди ми йдемо. Ще спікер повідомив, що на сьогодні з'явилося ще 8 об'єднаних територіальних громад. За рішенням голови Чернігівської ОДА, вони фактично об'єднані. Щоправда, чи дозволить створення цих громад Кабмін? Адже із 81 проєкту, який раніше були надіслані, міністри пропустили лише половину.